питання більше спочатку в грошах, а потім технологія. Тому що більшість фінансової підтримки від західних партнерів надходить на діпстрайки короткої відстані, тобто те, що ми можемо використовувати в межах тимчасово окупованої України, або максимум 300 кілометрів вглиб території Російської Федерації. На все решту наші західні партнери нам фінансово не активно допомагають. Це політичне рішення? Це політичне, це просто знов-таки, це стара проблема, наша стара проблема, тому що ми досі не довели всьому світу, чому Росія погана. Я так можу казати, тому що насправді повинно це робота дипломатії. Тут треба казати, чому. Тому що більшість світу досі не розуміє і хоче спілкуватися з Російською Федерацією. Подивіться, у нас практично весь час повномасштабного вторгнення ми живемо 2-3 тижнями. Або там буде суперзброя, або Трамп про щось буде мовитися, або якісь перемовини, або щось. І так 2-3 тижні ми в цих гойдалках постійних, а нам треба просто зібратися, вийти на військово-промислові рейки і почати працювати на перемогу, об'єднати зусилля, допомагати військовим, ставати інженерами і працювати на перемогу. Ну, подивіться, скільки у нас в Києві зараз ремонтних доріг, і мостів і всього іншого. Уявіть, скільки це можна було зброї запустити по ворогу, щоб він не проривав наш захист або на ті ж самі споруди, які в нас потрібно було з'явитися на лінії боєзіткнення.